Привіт всім, хто там доєднується, привіт. Зараз трішки почекаємо, поки всі приєднаються. Вирішив сьогодні протестувати нову прибудову і заодно прогулятися. Погода у нас, звичайно, сьогодні не дуже так підходяща під прогулянки, але вдома теж сидіти не хочеться. Так, вже 21 людина, ніхто привіт навіть не напише. Друзі, там мене видно, чути взагалі? Ні, це Фейсбук. Давай в корчму руля пише. Ні, дякую. Ми не по тих справах. Привіт ще раз. Сьогодні ми прогуляємося по пішохідному мосту. І трішки на Шанхай в лісок. Якщо, звичайно, нам дійде ліс, до речі, якщо дасть нам. Привіт, Любов. То все-таки напишіть, як картинка, як чути взагалі. Танюшка Кухарчук, привіт. Не знаю, звичайно, що як сьогодні у нас інтернет в напрямку залізниці. Там доволі такі немаленькі перешкоди радіо є. Тому зв'язок там мобільний працює якось по-цікавому. Ну, будемо сподіватися, що все вийде. Світлана Скрипник. О, привіт, привіт тобі. Все ок. Ну, все радує. Я сьогодні з компанією тут. І компанія знайшла собі теж компанію. Ні, от ти. Боже, де ви взялися? Нема нічого. Все добре, всі пишуть. Ну, це радує. Йдемо тоді. Прогуляємося трішки. 37 чоловік у нас вже онлайн. Я так розумію, ніхто не знає, чим себе зайняти в таку погоду. Я їх в цьому підтримую. 40 чоловік. Картинка і звук норм, але пейзажі не дуже гарні. Звичайні індустріальні пейзажі, які вони можуть бути, якщо ми зараз зайшли тут в район складів. Які тут ще можуть бути пейзажі? Пейзажі трішки ліпше будуть далі. Так що, зачекайте трішки. Беріть собі песика, вони шукають родину. Я без радістю, Любов, але проживаємо в квартирі, а зараз з дитиною не дуже зручно. Вам з дитиною морозки вихає. А з песиком то взагалі буде габздець, скажемо прямо. Йдемо зараз в напрямку пішохідного моста, який дуже полюбляють наші юні інстаграмери. Що таке? Це машина, не бійся. Давай, пішли. Все добре. В декого відповідь на те, чим зайнятися в суботу в таку погоду, завжди одна. Пиво. Навіть якщо декому немає 18 років.
Не знаю, в кого як діти, а от мене донька полюбляє цей міст дивитися за потягами. Дина. Що там, Софійка? Сьогодні Інстаграм. Не Інстаграм. Я ж не Інстаграм, я Фейсбук. Вихідні нам сьогодні тільки не вихідні нам, а погода нам трішки підісрала вихідні. Отут надзвичайно гарний краєвид. Дивитися отуди в напрямку Шанхая. Тут у нас індастріал такий. Дуже сподіваюся, що вийде сьогоднішній стрім зберегти в нормальній якості. Тому що знаю, що такі прогулянки полюбляють мешканці інших міст і навіть країн, які виїхали з Шепетівки. Ну, який тут кльовий газончик. Воно футбол бігати. Але, звичайно, не рекомендовано. Тому що в ліпшому випадку ви втратите лише м'ячик, а в гіршому, можливо, якусь частину тіла. Ну, не будемо про сумне. Їдемо далі. Юний любитель потягів. Друзі, реально, мене видно чути, щось я не бачу, що в чаті хтось пише. Це або означає, що пропав зв'язок, або що ви пасивні надто. Ну я вас прошу, хоч плюсик напишіть, щоб я знав, що я зараз транслюю не в пустоту. Артем Пенкін пише, я, мабуть, з собою привіз таку погоду з Ірландії. Ну, Артем, тоді ти маєш всім проставитись якості компенсації за таку погоду. Хоча, насправді, яку ще погоду можна було очікувати восени. Літо закінчилось. Пора вже звикати, що далі буде тільки прохолодніше. Та й взагалі така погода налаштовує більше на роботу, чим коли на дворі гарна погода, так що всьому свій час, скажімо так. Я так розумію, в Фейсбуці зараз ще мала затримка у нас по відео. В певній мірі сумую за ВКонтакті. Тому що, попри те, що ці гади зливають всю інфу ФСБ, але все-таки там не сидять. І лише в них вдалося реалізувати пряму трансляцію з буквально односекундною затримкою. В Фейсбуці сидять, як і в Інстаграмі, трішки кривуваті ребята та хлопята. Так, вибачайте, що ми тут затрималися, але юний любитель потягів не відпускає. І калюж заодно. Ішли. Софія, ішли.
А чому всі соромляться написати, чим займаються цю суботу? І взагалі всі соромляться, я так бачу. В інстаграмі аудиторія більш така активна. Туди варто зайти хоча б дві людини і вже повен чат коментів. Певно, це більше пов'язано з тим, що у нас в Фейсбуці більш доросла аудиторія. Тим не менше, можна хоч щось нажати, щоб я бачив, що ви є. Артем, ти останній писав хоч що-небудь. Напишіть, як картинка взагалі зараз? По звуку я зрозумів, що мене чути, мене цікавить, як картинка. Наталія Бабич, хеллоу, дякую, хтось хеллоу написав. Анна Мигель, не замерзли. Вдягалися, дуже тепло. Я спочатку переживав, що, мабуть, що занадто тепло. Але коли вийшли на вулицю, зрозуміли, що наш градус ніфіга насправді не передає, наскільки прохолодно на дворі. Наталія Бабич пише, що добре видно, чудово. Дякую тобі, Наталію, за коментар. Будемо рухатись далі, я сподіваюся. Рухаємося далі. Куди тут рухатись, якщо тут все їздить і тріщить? Що знімаємо? Сергій, знімаємо просто прогулянку, хотіли прогулятися до лісу. А насправді сьогодні тестуємо новий гаджет для стабілізації відео. Випала нагода протестувати його і зрозуміти, чи потрібен він нам чи ні. Наталя зараз в Польщі. Яка там зараз погода в Польщі, Наталя? Людмила Ворсовська пише, що дуже гарно видно. Картинка супер, Ксюша пише. Дякую, що я з вами в рідному місці, Наталю. Будь ласка. Вибачайте, ще раз затримались ми трішки тут. Але я відчуваю, поки цей потяг не поїде. Моя напарниця мені не поки. Він не довгий, він дуже повільний. Довгий? Не довгий, звичайно. На горку їде зараз. Погода майже як у нас. Пише Наталія. Ну тоді ви з нами солідарні, Наталія, будете. Сергій Яшнюк, картинка супер, звук також. Ну супер-супер, вас супер. Вона б була б ще ліпша, якби ми стрімили в Ютуб. Але в Ютубі нас не так багато підписників. А я люблю, коли стрімлю з кимось спілкуватися. Наталі може трошки більше сонця. Ну якщо у вас хоча б воно трішки проглядується, то у вас дійсно його більше, тому що в нас сонця взагалі немає. Взагалі від слова зовсім. Ось таке небо. Причому погода така, як вам сказати, не дуже класна в тому аспекті, що дощ то є, то немає. Тобто він вже би або лив би, або не лив би. Ми знали, чи треба гуляти. Таха, нам не обов'язково знати, де ви. Мілана. А мені цікаво, наприклад, якщо Наталія хоче повідомити, де вона зараз знаходиться, я нічого поганого в цьому не бачу. Не зовсім розумію,
Мілана, ваш ворожий настрій зараз. Давай ну вже трошки якось спробувати йти. Софійка, йдемо до лісу. Доганяй. Нарешті ми трошки просуваємося. Зранку теж був дощ. Ну, у нас таке і не дощ, і чорт знає що. Він покидається, буквально накрапає там хвилин 10 і пропадає. Проходить півгодинки, він знову з'являється. Ксюша Меньшова, родна Шепетовка, столітня була вдома. У нас теж плохая погода, цілий день дощ. Київ. Києву теж привіт. На. Тримай. Нічого не жми, просто тримай. Опа! Якщо там хтось щось пише, то ти мені відповідь. Родна Шепетовка, столітня була дома. Мене теж не напрягає, що людям. Що? Мене теж не напрягає, що людям, бабич пише. А. Так, я знімаю твою спину. Наташа бабич пише, той, хто не дома, мене зрозуміє. Передавай свою естафету і будемо рухатись далі. Софійка, пішли. Людмила Бак пише, гарні нам прогулянки. Дякую, Людмила. Щиро дякую. Юлія Слісарчук, привіт. Чо за поход? Куди Касянюк? Вирішили до лісу прогулятися трішки. Через залізницю, через міст. Заодно протестувати нові гаджети. Фактично, Женя, ти нічого не пропустив. Я сподіваюся, викладеться тоді, можеш надолужити те, що ти пропустив. Юлія Слісарчук пише, привіт зі Славути. Привіт, Славуті. Не буду питати, яка у вас погода, тому що я думаю, що більше впевнений, що така сама, як в нас. Але що там в Славуті нового, чим займаєтесь? Таке питання вам задам. Наталія Бабич, я живу поряд з тим місцем, де ви знаходитесь. Наталія, а де саме? Може, ми в напрямку нього і йдемо? Ми коли востаннє тут прогулювалися, я зробив декілька фото, виклав. Мене щось здивувало, що дуже багато шепетівчан взагалі не здогадувалися, що тут є такі місцини. Та й взагалі, нас багато шепетівчан, які прожили все життя в місті, але можуть не здогадуватися, що відбувається в другому кінці цього нашого населеного пункту. Я теж ваші в день добре. Дякую, Наталя. Мілана, видно, що Натаха з посадки. Не зовсім зрозумів, що таке посадка. Іван Луцюк, привіт з Сіатла. У нас географія розширяється. Привіт, Іване. Ой, так, Іване Луцюк, це вірно. Думаю, вже перепутав. Наталя Бабич, ми зараз трошки в іншу сторону пішли. Ми ще бритися тою стороною, яку ти маєш на увазі. Але це вже буде трішки згодом. Юрій Сисарчук наразі вдома, в топу хочеться бути вдома. Іноді так, а іноді щось геть не хочеться.
Вже засиділись ми сьогодні вдома. Сьогодні, на щастя, не так багато роботи було. Тому хочеться подихати свіжим повітрям. Тим більше, що повітря зараз приємне, таке зволожене. Легко дихається. Не надто холодно. Ну як для осінньої пори. Тетяна Алієва, привіт. Щось я помітив, що в мене іноді картинка дергається. У вас як? Нормально все? Чи в мене лише така штука? Дивно. Раніше такого не було. Мабуть, останнє оновлення Фейсбуку пройшло не так гладко, як хотілося б. Мій гаджет має файну камеру. Наталі пише, дякую. За того цей гаджет коштує не так дешево, як хотілося б. Зараз всі здебільшого купляють дешеві китайці, тому що в плані роботи неможливо не надто поступається флагманом, а от в плані камер і софта, то бюджетні телефони дуже слабенькі. Ну і не будемо забувати, що сьогодні у нас такий імпровізований стедікам, де я змогу нам згладити коливання картинки, і вона нібито пливе. Бувай, Мілан. Дякую за побажання. Талі пише, теж було зараз. Ну, трясся. Фейсбук сьогодні нас розчаровує. Кого? Угу. Так, дитину заставити носити шапку. Ось є якісь поради. Окрім того, як прибити гвіздочком. Олег Працюн, привіт вам. За 30 років не змінилось нічого. Ну, в цьому районі практично ні. Кому радість таку погоду, це рибалка. Які тут вже прилаштували ріку. Нас тут не розкуркулять в цьому районі? Ні, в цю пору сподіваюся. Ні. Наталія, бабуся мала на увазі смикання. Зрозумію тебе, Наталія. Дякую за твій фідбек. Одразу видно, що пройшов дощик, тому що зазвичай тут не так інтенсивно тече вода. Ми там рибачили років 20 назад. Аналогічно, Наталі. Я теж на Шанхаї прожив певний час. Ну, сюди я рідко заходив, бо мені далеко було. І не було сенсу, тому що в мене під самою хатою річка текла. І я для свого кота щодня смикав карасиків невеличких. На жаль, зараз в самій річці риби немає. Мешканці Шанхаю геть закидали сміттям річку.
Так що риба зараз, наскільки знаю, лише отут і є. Що там? Півня побачила чи що? Добре, як скажеш. Я тебе не знімаю, так виходить. Сподіваюся, зараз ми дійдемо до садочку Ялиночка. Чи Ялиночка? Ти бігун, ма***. Анна Могель ніколи не була в цих місцях. Аж цікаво. От Анна, для таких, як ви, ми саме це і знімаємо зараз. Тому що я впевнений, що тих, хто не знає, цих місцин багато в нас є, включаючи тих, хто в Шепетівці прожив все життя. За останні 10 років місцина доволі сильно продвинулася в плані оснастки комунікаціями. Зараз тут є і провідний інтернет, і газ, все, що потрібно. І ліс під боком, так що з кожного не буває все більшої привабливості у нас. Навіть не знала, що на Шанхаї є така річка цікава, Ксенія. Чому ж не знала? Це селище взагалі-то має офіційну назву Косецьке. Якраз, яке воно отримало від назви цієї річки. Річка Косецька. Цікаво було б дізнатися, звідки ходить назва взагалі річки. Треба буде запитати наших істориків, можливо, вони щось про це знають. Анна, дякуємо. Нема за що, Анна. Вулиця Горького. Якщо хто не знає. Наскільки знаю, її ще не перейменовували. Ще залишки є, брусчаточки такої. Вікової вже, і мабуть, що більше, ніж 100 років, я так думаю. Людмила Лавренюк знає цю дорогу в Шанхай. Так, все вірно. Ну, а в тому напрямку у нас знаходиться ліс Госпа. Ну, до нього ми сьогодні ходити не будемо. Софія! Наталя Бабич, ми часто з дітками сюди ходили. Ну, воно і не дивно. Дітям в кам'яних джунглях не дуже цікаво. Тим більше, що тут можна зустріти минулі прогулянки і якусь козу, і коника, і півника. Такі собі ніби виходить імпровізований зоопарк. Це бачка гавкає. Лісгос Іра Потребенька пише. Ну, не зовсім, але близько. Рухаємося далі. Дуже сподіваюсь, що нас не підведе тут інтернет. Тому що нагадую, що залізниця робить чималі завади. Радіоелектроні для мобільних вишок, а вишка в нас знаходиться за коліями. Тому інтернет працює тут, як йому заманеться. Варто дороги вже на Шанхай зробити, але напевно сюди цивілізація ніколи не йде. Та багато чого варто зробити, але завжди все впирається в фінансування. Працюється не лише Шепетівки.
Там сьогодні знову таланить, я бачу кози є в лісі. Козочки, Софія? Де? О, диви, цілий табун. Якраз грибочки пішли позбираємо разом, Іра Потребенька пише. Справді? Ну, я думаю, тут вже біля будинків місцеві вже давно все підчистили, тому навряд чи нам щось вдасться сьогодні знайти. Іван Луцюк, всерідний, дуже гарно, дякую. Нема за що, Іване. Заходь, звертайся, підписуйся, запрошуй друзів. Що, підемо до Кізунюк? Ну, спробуємо, але тут не пободнули. Ні, вони, поки ти до них лізти не будеш, вони не будуть тебе чіпати. Їх більше цікавить травичка, чим ти. Просто тоді пройдемося, подивимося хоча б. Як кози підчищають. А маленькі які вони? Це, мабуть, те, що ми той раз тоді підходили. Все прив'язані, стромні. Та не бійся, вони тебе чіпати не будуть. Чого ти переживаєш? Пішли тоді, пішли. Треба туди далі. Пішли. Да. Куди? Що? Що ти хочеш? Я ку-ку. Мене немає нічого. Мама нічого не брала. Ну-ну. Так що у нас такі пейзажі лісові. Зараз ми вийдемо більш до цивілізації, до дитячого садочку і школи. Фейсбук нас трішки сьогодні підводить, картинка дергається, тремтить. Ну вже що маємо, то маємо. От тільки заходиш в ліс, відразу так набагато тихіше робиться. Дерева і листя поглинають звук, який лунає у нас від залізниці. І для тих, хто хоче залишитись наодинці з собою, прогулятися, подумати про щось, то якраз отут поряд в лісі дуже класна місцина. Так, радую, що хоч зараз дощик не накрапає. Тому що як ми виходили з дому, то накрапав трішки. Ну, то таке. От там вже за деревами видніється садочок. Вам, певно, ще не видно. Але скоро ми до нього підійдемо. Все добре, дякуємо за відео. Дякую, Ірино, за те, що фідбек лишаєте. Це дуже важливо. Коли ви постійно щось коментуєте, я бачу, значить, що стрім іде нормально. І все гаразд. Тому що коли ви не коментуєте, то таке враження, що стрім відвалився. А Фейсбук завжди попереджає, що трапилась така оказія. Біжи! Давай, модель, подіри. Вона любить селфі. Да, вона любить моніторити відразу. Як вона там
виходить на відео чи фото. Ну, дівчинка, що ж хотіла. Не знімай шапку. Біда з цією шапкою. Зала треба було йти. Перебив. І просто треба чимось відволікати, щоб вона за неї забувала. Вона ніби відволікається, але вона за неї не забуває. Дивіться, хлопчик. А, дівчинка. Собачка побігла, да? Що ти там побачив? Трішки ближче, там де ми живемо, тут я б, мабуть, що свою доньку віддав би сюди. Постійно на свіжому повітрі. Знаходитись дитині, я думаю, корисно. О, невеличкі наслідки біотероризму. Так, дарма ми сьогодні наділи гумові чоботи, я так бачу. Не хотіли вдягати, тому що думали, що не дуже зручно буде їй бігати. Але цьому енерджайзеру, мабуть, що її зв'язані ноги не завадять. Всім би стільки енергії. Ще з цієї сторони вам покажу садочок. Там здаля вже відніється школа. Тебе бачу слабість. А, Ж? Буква Ж? Знімаєш? Так, поки там епопея у нас з шапками, пройдемося трішки далі. Привіт, хто там доєднується новий? Було б непогано, щоб ви теж привітались. Мені потрібен ваш фідбек. У мене знову таки виникає враження, що у нас відбувся стрім. Ну, не знаю. Здається, поки ловить. Ну що зробимо? Мабуть, що все-таки інтернет у нас зараз відвалився. Я так підозрюю. Ну, будемо знімати для офлайну. Поки він не з'явиться. Пізніше, я сподіваюся, цей стрім викладеться на сторінку в ліпшій якості. Так Фейсбук, по крайній мірі, нам обіцяв. А, Іра пише все ок, ну це радує. А, ви, мабуть, в режимі
аудіо дивитись. Або, можливо, заварив хтось собі чаю гарячого, вкутався пледиком і прогулюється разом з нами. А що ж, класно, ми тут мерзнемо. А ви собі там в теплі, в комфорті. Але я не жав. Чаємо, що завжди теж встигнемо випити. Рухаємося далі. З боку зайшли за 8-му школу. Оу. Подійся трохи, я потримаю з боку. Трохи розпочилось, хочу, щоб не стилить. Ось стила трішки, пішли. Ой, сіки болота. Та не обов'язково за мене триматися. Я просто показую людям. Думаю, ми сьогодні дійдемо до стадіона. Пушкін знає, всі знають. Ну, зараз новомодна нова назва, яка звучить, як зараз згадаю. Блін, забув. Щось там Сітро Шанхай, здається, так. Не знаю, хто це придумав таку назву, навіщо. Смітник. Ну, не без цього у нас. Ой-ой-ой. Я сподіваюся, це просто з листя капає, да. Це, мабуть, що з листя капає. Вітер подмухав. Що там пишуть? Я дивлюсь не пряма трансляція, я дивлюсь онлайн. Все ок. Це ага, добре? Все ок, все в прямій трансляції. Ну, клас. Рухаємося туди далі. Так, невеличка галявинка курсу. І зовсім близько вже стадіон знаходиться. Після того, як його реставрували силами працівників лісгоспу і місцевих, то стало доволі популярне місце. Особливо для фотосесії, тому що там знаходиться гарний білий паркан. Поки що гарний. Су! Хто це вже зіває? Ти вже нагуляла собі сон? Погода, що навіть мурахи, наскільки я бачу, поховалися. А ну-ка, піди до мурашника. А чому саме сітро? А не знаю. Так, да, мурахи майже всі поховалися, дуже мало відносно. Ну, ви, звичайно, ніфіга не побачите, але на мурашниках зазвичай їх більше і вони більш активні. А в таку погоду навіть мурахам нічого не хочеться робити. У мене є здогадка, чи сітро? Тому що одним із активістів був тут Сітарук, здається, прізвище. Можливо, що десь звідти пішло. Але якщо хтось знає, то напишіть. О, ну аж тут папарацци з'явились, не дають пройти. Ой. Ой, клас. Тихо. Плюс такої погоди і прогулянок в таку погоду, що мало хто. Скласти тобі компанію. А, тут просять. Обов'язково зайдіть в Добрий Пан. Куди? Добрий Пан. Добрий Пан? Чого це ми його минаємо боку? Ми якраз в напрямку нього йдемо. Ні, не минайте боку просто. І що нас там чекає? Добрий Пан.
Чи от він... і листопад. Він же ж не сам реставрував, наскільки я знаю. Чи він просто головний ініціатор? Ну, мабуть, фінчі на ставні. Що там ще за коментація? Чекай. Добрий пан. А, я вже це вже бачу. Так, ми вже хочемо самі бігти. Ай. Yeah. Тримай. А, ладно, я прийшов сам. Фух, йдемо далі. Втомились трошки в мене рука. Класно, нормально. Да. Головне вдягатись добре. Правда, Софійка? А що ж, йдемо, одні дерева, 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 дерева. Да? О, дерево. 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 Під ноги дивись. Давай ручку. Ні. Ні? Це ти у нас самостійно. Так, знімай людям шепотівку. А що тут знімати? Поки що нема машини. Що, шапку кинула? Як зазвичай. Він футболіст взяв ініціативу свою руку. Свої руки. Ну, молодець. Сітерків я знаю обох. Коли проживав на Шанхаї, частенько з ними бігали теж футбол. А, Шанхай Сіро, пишуть мені Людмила Лавенюк. Дякую за уточнення. Чи вилетіли з голови? Писали ми для Шептіко.com.ua матеріал про відкриття, точніше реставрацію цього стадіону. Але це було давненько, та й вилечив. Ну і трішки вам зради. Я от не розумію, як можна таке робити. І, судячи з цього, моя донька теж обурена. Такий гарний ліс, такий гарний стадіон, і поряд тут робити от таке. Вже так шкода, 24 гривні в місяць за вивезення сміття. З двох чоловік, до речі, так. З одного чоловіка 12 гривень взагалі в місяць. Це ж смішні гроші, люди. У нас класика. Всі. Є такий прошарок людей, які думають, що всі чимось зобов'язані. Всі мають за ними прибрати, вивозити їхні лайно. Ми, може, тут прийдемося сюди. Дивіться, що тут. Іра Потребенко, де проживала? На Косецькій проживала. Прямо там під лісом, недалеко від Чапаєва. Що, офіціант? Що, не каші не подобається? Які каші? Не каші. Все, дитина замерла. Так, підемо далі, ще подивимося. Що ж ти пан, як там може печі не позмогти? Може, йдете до жену. Вона ж за тобою. Так, да. Не завжди, бачу, вона за тобою йде. Дивимося, що тут ще у нас є. О, місце для сміття. Ну, я тоді тим більше не розумію. Якщо є місце для сміття, якщо ти вже свинота не полінувався дійти до лісу, то хоч би викинув би сюди. А то ж ні, прямо біля самого цього зробили. Здаля біліють навіть два туалета.
корісті. Тако посидіти, подумати про життя, подихати природою, саме то. Ні, у нас там ще, бачу, одне є місце для сміття і ще одна альтаночка. Так само і в тому напрямку. Там же навіть, незважаючи на цю погоду, хтось навіть жарить сьогодні шашлики. Ще вам з такого ракурсу покажу стадіон. Лавочки тут є у нас. Кому потрібно розпочинати з себе, свиня сама слово за себе каже. Пише Іра. Ну ось так. Ну що ж, як обіцяли прийтися до доброго пана зараз. Дійдемо туди, та й, певно, там будемо завершувати стрім. Тому що ще в планах сьогодні пострімити в Інстаграм трішки. Тому, якщо хтось хоче і той стрім подивитись, підписуйтесь. Instagram/шепетівка.com.ua. Тоні Монтана, Пушкінське поле. Саме так воно. Там ще здаля. Навіть є душеві для футболістів. Такі дві будки стоять. Ми ближче підійдемо. Словом, всі зручності. Футбол тут грати, певно, одне задоволення. Наталя Бабич, ми зараз живемо в хостелі і нічого нового українців сюди, українці. Ну, це сумно, Наталі. Звичайно, за кордоном трошки свині свою натуру ховають, не так вже смітять. Тому що іноді це чарювато великими фінансовими втратами. Але все одно. Ладно, не будемо про сумне. Хто до пана? Друзі, будемо завершувати. Зараз нагадую, що зараз буде стрім в Інстаграмі. Лише піді попробуй. Аккаунт. Підписуйтесь, слідкуйте. А наразі дякую, хто був зі мною. І гарних вам вихідних.